Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Чернівці під снігом. За нашими спостереженнями, лише за ніч випало 25 сантиметрів снігу. Основні вулиці Чернівців, головна героїв Майдану Руська, проспект Незалежності прочищені. Неприбраними залишаються прилеглі вулиці та тротуари. Через це містянам доводиться йти по дорозі. Ще одна проблема – це налипання снігу на гілках дерев та лініях електропередач, що призводить до їхнього провисання, а подекуди й обривів. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук чернівецький міський голова Олексій Каспрук, пожежні частини міста неодноразово протягом ночі виїжджали на прибирання дерев, що впали на проїжджу частину. Зокрема, на вулиці Кошового, Вижницький, Тисьманецький, Сокольський, Федьковича, Стрійський, Нахімова, Калинівський, Лук'яна-Кобилиці та інших. Через спалах захворюваності на ГРВІ закрили не лише школи Чернівців, а й області. Від сьогодні до 13 лютого триватиме карантин у 4 школах Сторожинецького району, зокрема 3 міських та одній у селі Старі Красношорі. Призупинили навчання у 14 освітніх установах Хотинського району. Моніторинг відвідуваності навчальних закладів продовжується. Ситуація щодня перевіряється. Нагадаємо, карантин у чернівецьких школах триватиме до 19 лютого. Чи законно вирубують дерева у Чернівцях? До нас в редакцію звернувся місцевий активіст Тарас Полотайко. За його словами, на схилі поблизу вулиці Капеланської невідомі вирубують дерева. Марина Булучева продовжує. Саме на цьому місці має знаходитись алея Гьобеля. Ідею створити у Чернівцях таку додаткову зону відпочинку надав Тарас Полотайко, місцевий художник та громадський активіст. Позвонили мешканці, які живуть там наверху. І сказали, що рубають дерева вже третій день. От. Ну, я приїхав розібратися, в чому справа, тому що це ж це муніципальна територія, на яку вже виділені кошти на проект. Я побачив, що чоловік з пилкою тут от стояло, вже сховав, рубає дерева, побачив три пенька здорових зрубаних дерев, які вони рубають і заносять от в ті двері. Робітник, побачивши камеру, залишив інструменти і пішов. Я не валив вже на. Представтеся, будь ласка. Забувся. Я живе не валив, воно було повалено. Я не брав то, що має бути живе. Як позвати? Добре, а скажіть, будь ласка, до якого виробництва, чи хто був взагалі? Тобто, хто організовує ці зрубки тих дерев? Ну ви ж на когось працюєте, так? Поруч із місцем знаходиться підприємство, директор якого нас переконує, тих, хто вирубує дерева, не знає. Хлопець, який цим займався, тільки що зайшов у ваше приміщення? Попросили людину в туалет. Ага. Тобто ви до цього нічого не маєте? Там дерева не знаю, нападені, і хлопці чисті. А хто ці хлопці? Ну, не знаю, дерева там дрова збирали. А, тобто ви до цього ніякого відношення не маєте? А як вас звати? Полотайко. В'ячеслав. В'ячеслав. А хто ви саме, яка посада у вас? Полотайко. Директор цього підприємства, так? Біля бесідки там наша територія. Ну, там, де падають, там їх не зрубують, там ніхто нічого не зрубить. Дерево упало, хлопці там щось почистили, може там хтось щось складає, я звідки знаю. На місце приїхав також і керівник тресту зеленого господарства та протисувних робіт. Він розповів нам, що ж це за територія. Ні, вона нікому не, ні за ким не закріплена на сьогоднішній день. Там тільки одне, що геолог обходить цю територію, бо це сувна зона. Він дивиться, проводить візуальне обстеження, чи не активуються сумні процеси. Активіст Тарас Полотайко викликав поліцію. Приїхавши з заказаною адресою, було виявлено, що невідомі люди спилюють дерева. Поспілкувавшись, оглянувши прилеглу територію, нам було помічено, звісно, дійсно декілька дерев, які були спилені, порізані на пеньки. Нами було прийнято рішення викликати слідчо-оперативну групу Шевченківського відділу поліції. За деякий час на місце приїхала і слідчо-оперативна група, яка зібрала усі покази свідків. Втім, від коментарів відмовилась. Марина Болечева, Дмитро Заня, телеканал «Буковина».
Більше інформації ви можете переглянути на нашому сайті bukovina.tv. Вдалого дня!